Лізі. Світлана, вітаю, тобі слово. Вітаю, Галино, дякую. Тож, лайв-студія дійсно наразі розпочинає свою роботу. І цієї години говоримо про протистояння маніпуляціях. У нас в студії буде експерт з цього питання. Далі о 17:20 у фокусі ефіру опиниться історія однієї одеської родини. Семирічна дівчинка записала на відео розваги матусі. Ну а з 18 години ефір продовжать мої колеги Євген Салтан та Ганна Полякова. Молодь змінить Україну. Сьогодні в Одесі відбулася презентація програми під такою назвою. Про проект говоримо з Юлією Харченко, координатором програми «Молодь змінить Україну 2019 Одеса». Вітаю вас. Доброго дня. Отже, розкажіть, будь ласка, про цей проект більше. Хто ініціював, з якою метою, яка цільова аудиторія? Проект програма «Молодь змінить Україну» ініційований фондом родини Богдана Гаврилишина. Це фундація, яка створена після того, як Богдан Дмитрович Гаврилишин пішов у вічність. Його діти та дружина вирішили продовжити місію видатного українця і на сьогоднішній день продовжують його програму, одна з яких «Молодь змінить Україну». В чому суть цієї програми? Суть програми заключається в тому, що молоді люди віком від 20 до 35 років, які вже мали певний досвід свого професійного життя, їдуть і подають свої кандидатури, заповнюють аплікаційну форму і проходять відбір у локальні школи. Потім відбувається навчання в локальних школах. Перший модуль буде в Києві, три наступних – в місцевих регіональних школах. На сьогоднішній день Одеса є одним із містом, де проходить локальна школа. Угу. По результатам навчання відбираються проекти, тому що обов'язковим фактом для отримання сертифікату після проходження школи є написання проекту, який направлений на соціальний розвиток. Або в сфері креативної індустрії, або направлене на покращення співпраці влада, бізнес, громада. Учасники проходять відбір і мають можливість поїхати на стажування, на навчальну поїздку за кордон. Тобто не лише прослухати лекції, навчитися чомусь, а мають учасники презентувати власні розробки, так, придумати проєкт, його, довести його необхідність так, щоб його обрали. Так, у нас не буде строге журі, але в нас будуть доцільні рекомендації учасникам щодо їх проєктів. І учасники зможуть поїхати в такі країни, як Австрія, Німеччина, Норвегія, Швейцарія, Швеція та Польща. Що вони там будуть робити? Вони будуть презентувати свої проєкти чи набувати досвіду, навичок, знань, щоб реалізувати проєкт все ж в Україні? Учасники будуть після завершення школи, після навчальних модулів, реалізувати свої проекти тут, в Україні. І це буде одним із етапів відбору тих учасників, які поїдуть за кордон. Тобто учасник має показати якусь активність. Стосовно досвіду за кордоном, який вони будуть вивчати, то це такі сфери, як політична, економічна, соціальна і екологічна. Богдан Дмитрович вибрав країни, які за своїми показниками вважав ефективним на сьогоднішній день і корисними для того, щоб Україна перейняла певний досвід і продемонструвала його тут. Молодь, яка повертається, має в обов'язковому порядку провести певну консультативну роботу, презентації, якісь статті в засобах масової інформації опублікувати стосовно того досвіду у сферах державотворення, яке вона отримала за кордоном. Мало було обрати країни, треба ще було, я так розумію, з ними домовитися. Наскільки готові, чекають наших українських проєктантів, студентів, так, в тих країнах, які ви перерахували? Програма діє з 2012 року. Перша група поїхала у 2013 році. І коли люди говорять, що вони з України і по програмі «Молодь змінить Україну», їх вже впізнають, знають. Тобто це вже як бренд від України, який сформований в тих країнах, куди їдуть люди. І, звісно, яка кінцева мета цілої програми, така назва «Молодь змінить Україну», яка має бути України в ідеалі? Які зміни? Молодь вже змінює Україну, і мета цієї програми – це трансформація і створення критичної маси мислячої молоді, яка
світовими практиками, імплементацією і адаптованою версією цієї імплементації зробить рішучі зміни в сторону формування європейської держави. І останнє питання. Я думаю, хтось з глядачів зацікавився. Тож, як можна долучитися до програми? Розкажіть, будь ласка, які вимоги? Щоб долучитися до програми, до відбору, потрібно заповнити аплікаційну форму. Вона є на сайті Фонду родини Богдана Гаврилишина до 14 березня. У нас залишилось всього пару днів для того, щоб молодь ще зробила це. І учасники мають входити в вікову групу 20-35 років. Вони можуть бути працівниками органів місцевого самоврядування або місцевої влади. Вони можуть бути держслужбовцями, вони можуть бути громадськими активістами, представниками соціального бізнесу та креативних індустрій. А студенти? Студенти від 20 років, що може бути студент? Студенти, які ведуть активний громадський спосіб життя, так сказати. Теж можуть долучитися. Теж можуть долучитися. Дякую вам за роз'яснення, дякую за інформацію. Вам. Це була Юлія Харченко. Говорили про програму «Молодь змінить Україну 2019 Одеса». І до інших новин. Папа Римський визнав одеський костел базилікою. Костел святого апостола Петра на вулиці Гавана, 5, став третім в Україні католицьким храмом з таким статусом. Інші знаходяться у Львові та Чернівцях. Костел святого апостола Петра в Одесі збудований 1893 році. Він є пам'яткою архітектури національного значення. Відзначимо, що мала базиліка має ряд привілеїв у порівнянні з рядовими церквами. Літургію і процедуру присвоєння нового статусу одеському костелу проведе архієпископ Клаудіо Гуджероті 16 березня. І до інших тем. Серед військовослужбовців, які беруть участь в операції Об'єднаних сил, жінок нараховується 8%. Про це повідомило Управління зв'язків з громадськістю Збройних сил України. Станом на січень 2019 року 4% старших офіцерів, а це звання полковник-підполковник, складають саме жінки. За даними відомства, у Збройних силах України працюють та служать 57 тисяч жінок. З них 26 тисяч – військовослужбовці-жінки і 3,5 тисячі – офіцери. Наразі в Збройних силах України розширили перелік посад, на яких можуть проходити службу жінки-військовослужбовці. Крім того, з 2019 року жінкам дозволили вступати до військових ліцеїв. Зокрема, цього року відбудеться перший набір дівчат на навчання до Київського військового ліцею імені Івана Богуна. І ще про жінок. Жінки в Одеській області в минулому році заробляли менше чоловіків. Середня заробітна плата представниць прекрасної статі у нашому регіоні в 2018 році склала 7264 гривні. Тоді як чоловіки заробляли у місяць в середньому на 1500 більше, а саме 8904 гривні. Про це повідомили в прес-службі Головного управління статистики в Одеській області. В цілому середня заробітна плата жінок упродовж останніх трьох років не перевищувала 82% середньої зарплати чоловіків. А при цьому жінки складають 44% економічно активного населення нашого регіону. Ну а далі, після невеличкої реклами, лайв-студія повернеться, будемо говорити про те, як протистояти маніпуляціям під час виборчого процесу, тож дочекайтеся.